11-річний Віктор переймається забрудненням басейну річки Дунай. Він майструє об'ємну картину на цю тему з усього, що знайшов на березі Тиси, лівої притоки водного гіганта. Хлопець бере участь у конкурсі скульптур у рамках святкування Дня Дунаю в селі Квасово. Я роблю басейн Дунаю і що як його забруднюють. Він дуже сильно забруднений і потрібно, щоб чи які ріки витікають із Дунаю, через які держави Дунай протікає, потрібно, щоб вони об'єдналися і очищували Дунай. Учнівські роботи, які взяли участь у конкурсі, показали, наскільки закарпатська молодь переймається проблемою забруднення українських водойм. Це каміння, пластик, все, що люди викидають, консерви, сітки, губки, таке. То все таке, що людям не потрібно. Вони смітять цим природу. Це наша річка Боржава. Тут є два тут береги. Тут коні виносять мусор, які діти назбирали під час суботника. Цілу композицію спеціально привезли з Івано-Франківської області. Діти готували її майже тиждень. На композиції ми хотіли показати всі річки, водосховища. Композиція зроблена більш на природних матеріалів. Одночасно з конкурсом скульптур діти запускали в небо саморобних повітряних зміїв. Щоправда, через відсутність вітру змії відмовлялися підніматися дуже високо. Повітряних плазунів школярі теж присвятили екологічній темі. На цьому змії це якби синьо-жовтий прапор України. На ньому позначений герб Рахівського району. І едельвейс – це квітка любові, яка росте високо в горах на полях. Цей ореал намальований до Дня Дунаю. Він означає, щоб була чиста екологія, природа. Також під час фестивалю відбулося змагання зі співу. Діти виконували пісні про збереження природи. Дехто навіть ретельно продумав костюми. Ну, так як я придумала пісню, якби лебедина пісня, так мені вже в голову зайшла ідейка зробити як лебедів з нас. Шила його спіря. Мені от мої колеги, всі, хто мав вдома якісь кури, качки, усі мені всім говорили, принесіть мені пір'я, я буду з нього шити костюм. І який же фестиваль без пригощання? На святі Дунаю гості з Тячівщини готували рибну юшку, якою пригостили всіх охочих. Будемо готувати уху, свіженьку рибку, якраз готуємо до цього. Рибі живеться добре, у чистій воді. Бажано би була річка чистенька, кожна річка треба екологічно чиста була, не засмічувати її, ставитися до неї як до свого майна. На сам кінець діти випустили в місцеву річку Боржаву маленьких сомиків та коропів. Таким чином вони трохи збільшили популяцію риби в басейні Дунаю. Із Боржави рибини попливуть по Тисі до самого Дунаю і передадуть приятелям на тому боці кордону привіт з України. І ще одну.